або не голосувати за важливі рішення, то можливо якісь не буде потреби в такій команді. Але я думаю, це такий самий неправильний, незрозумілий сценарій. Ну, який сенс не голосувати за важливі закони? Ми там їх точно знаємо, які вони повинні бути, коли ухвалювати і таке інше. А сейчас турборежим сохраняется или уже такой ритмичный режим? Вы понимаете, за что будете голосовать завтра, послезавтра, там, через неделю? Ми розуміємо. Турборежим... Мені б дуже хотілося, аби був турборежим, тому що, знаєте, коли ти працюєш в парламенті, мені здається, що там кожен день може бути останнім. Тобі хочеться і оце зробити, і оце, і тим паче в тебе на стінці висить план, і він не виконаний на всі 100%, те, що там, наприклад, я собі запланувала у перший рік роботи. Тому для мене турборежим – це взагалі така оптимальна історія. А для колег, для багатьох, вони хочуть глибоких дискусій, вони хочуть роботи з різними стейкхолдерами, вони хочуть обговорювати. І я думаю, ну це, мабуть, правильно, це ж робота парламенту обговорювати. Ну, конечно, но оппозиция же не может молчать, например, да, когда Ну і тим паче опозиція повинна працювати. Зараз у Верховній Раді, коли пленарні тижні, знаєте, в нас дуже багато часу, ми ж скоротили, ми працюємо до 15-ї, тому що ми всі в масках, і дуже важко висидіти там цілий день, і, ну, вже ти не можеш вже ні дихати, ні взагалі там розуміти, що відбувається, тому по регламенту ми скоротили до 15-ї, і кожна година, вона вже має трошки іншу цінність, ну, тобто ти вже працюєш менше, і кожна година дуже-дуже цінна. І коли кожного дня на пленарному, на сесійному тижні починаються ці виступи з трибуни, і здебільшого вони, ну, вони, мабуть, важливі, але ухвалюючи рішення, там, натискаючи банально ці зелені кнопки, ми для країни приносимо більше користі, ніж ці виступи, там, ну, особливо опозиційних сил, які, ну, дуже часто займаються популізмом. Понятно.